Добрий вечір. На Суспільному тема дня. У студії для вас працює ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Марина Бірюкова. Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи. За роки незалежності українці не раз ставали на захист свободи і гідності. У що трансформувався патріотичний порив учасників новітніх революцій? Про це сьогодні будемо говорити з нашими експертами. Це Богдан Тиленько, громадський діяч, письменник, і Леся Стебло, також громадська діячка, голова громадської організації «Тепло рідних сердець». Вітаю вас! І перше запитання до вас обох. Що пробудило у вас громадську активність? Пані Лесю, з вас почнемо. Доброго вечора всім глядачам і вам, пані ведуча. Для мене, напевно, громадську активність пробудили події, саме які відбулися, ми всі пам'ятаємо, 6 років тому. І я зрозуміла, як молода людина, як мама двох діток, що я не можу бути байдужа до того, що молодь, яка має право висловити свою думку, була так ганебно принижена побиттям. І, звичайно, я не могла по-іншому, як висловити свою позицію і вийти поряд з тими, кому не байдуже, на Хмельницький майдан. Ви долучилися, так. Ви, пане Богдане? Питання дуже контроверсійне на адресу представників цього покоління, до якого я належу. Отже, кажемо ще про епоху руху, про інші події, про помаранчеву революцію. Але, скажімо, таким, як я, представників мого, можливо, тої ідеології, яку ми сповідуємо, нічого дивного в тому, що відбувається в країні, ніколи не було, без перебільшення. Для мене і революція гідності, і помаранчева революція, революція 89-91 рік – це одна і та сама сувість національно-визвольних змагань нашої нації за власну державність і так далі. І, скажімо, я далекий від того, щоб сказати, що ось під час революції гідності от такі, як я, пробудилися. Ми пробуджені були. Та і пані Леся також була пробуджена до того. Інша справа, що те, що відбулося, справді змусило нас всіх по-новому подивитися на рідну країну, на все, що відбувається з нами. Адже кілька років перед тим була умовно помаранчева революція. І ми знову на ці самі граблі стали. Ми знову нині встанемо ще, мабуть, на одні граблі. Тож, давайте згадаємо про ці граблі. Ні, події Євромайдану. Давайте подивимося, як це було. Таке буде в середмісті Києва за 4 місяці, а поки що – столичний Майдан Незалежності 6 років тому. 21 листопада 2013-го стало відомо, уряд Миколи Азарова відклав підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Президент Янукович мав поставити підпис під документом 29 листопада на Вільнюському саміті. Альтернативи європейської інтеграції не існує. У ніч проти 22 листопада на головному майдані країни зібралося близько тисячі людей. Частина лишилася ночувати. Силовики не давали ставити намети, це й спричинило перші сутички. До Києва підтягуються люди з інших міст України. Наметове містечко в центрі таки з'являється. Таборяться там переважно студенти. Четвертого листопада на акцію вийшло вже близько 100 тисяч людей. 28-го студенти оголосили загальний страйк, а наступного дня Янукович так і не підписав угоди про асоціацію. На вечірньому вічі протестувальники заявили, вимагають дострокових виборів у Раду. Уночі силовики пішли на людей з кийками. Комунальники мали встановити на Майдані новорічну ялинку, потім пояснив тодішній міський голова Олександр Попов. Що ви робите?
Уже наступного дня, 1 грудня, до протестів долучилося від 500 тисяч до мільйона людей. Тоді ж уперше спробували штурмувати адміністрацію президента. А за тиждень у Києві відбувся марш мільйонів і з'явилися перші барикади. Революція гідності почалася. Там якраз довелося. Отже, революція гідності почалася, і активність громадян наших, громадська активність, вона триває і зараз. Пані Лесю, ваша активність фактично стала трампліном у чиновницькій кар'єрі. У квітні 2014 року ви стали заступницею голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Як корелювалась ваша робота чиновниці з вашою громадською діяльністю? Дякую за запитання, цікаве. Насправді, якщо людина має бажання змінювати світ навколо і бути саме активною в громадській сфері, я переконана на всі 100%, що це не залежить від того, чи ти обіймаєш посаду, чи не обіймаєш посаду керівну. Це має бути особисто, взагалі, позиція громадянина, який хоче змінити щось на краще в своїй країні. І єдине, що я скажу, що мені, напевно, на цей такий важкий період дуже такою було величезною перевагою, що моя діяльність, вона дала мені можливість познайомитися з дуже різними людьми, з якими, на щастя, я і досі зараз спілкуюся, і я розумію, що я знайшла той пласт будівничих громад і України, який продовжує цю революцію гідності, тому що ви дійсно сказали, наша боротьба не завершилася. Насправді ми бачимо реванш отих сил, які розвернули тоді вектор України в сторону Росії. І наразі ми бачимо, що це відбувається впродовж цих років. І якщо людина хоче щось міняти, вона це робить. Я, в свою чергу, знаю, що я об'єднала навколо себе в своїй громадській організації і налагодила такі партнерські стосунки з багатьма іншими громадськими організаціями, які є дієві, які мають за собою певну історію і можуть показати, що вони роблять для того, щоб місто, громада і Україна мінялися в цілому. Тобто у вас так трансформувалася ваша абсолютно діяльність правильно на Майдані в подальшу роботу? Пане Богдане, оті революції на граніті, помаранчева і згодом революція гідності. Ви вже сказали, що були активні люди завжди. На вашу думку, чи можна залишатися незаангажованим? Бо то є факт, що зараз і гранти, і якісь підтримують активістів. Чи важко залишатись незаангажованим? Однозначно, що, мабуть, і важко. От, але згадаємо, бодай отих останніх 5 років після Революції Гідності. От, тоді відкрилися соціальні ліфти. І дійсно, потреба в відкритті цих соціальних ліфтів була велика, як і під час помаранчевої революції. Після помаранчевої революції соціальні ліфти відкрилися і закрилися, бо ми знову війшли в парадигму корупції, ще більшої олігархічних замовлень і так далі. На жаль, всі надії на месію Віктора Ющенка розвінчалися тим, чим розвінчалися. І здавалося, революція гідності відкриває знову чакри змін в суспільстві, в політикумі нашому і так далі. І я думаю, пані Алла, вам би треба було запитати пані Лесю. Пані Леся, а чому ви залишилися без роботи? Що сталося з нею? Чому вона не стала затребуваною далі? Після революції гід, я даруйте, що так кажу, але оті соціальні ліфти, ну, ви знаєте, потягнули багато авантюристів, випадкових людей і так далі. І в гіпертрофованій формі це відбувається і зараз. От. Але ще раз кажу, я особисто, і такий, як я, дивився більш прагматично на ці процеси. Не тому, що зверхньо, ми завжди стараємося бути там, але розуміємо, що народилася за останні 5 років нова Україна. Попри все,
ті люди, на моє глибоке переконання, які пройшли фронт, які пройшли волонтерський рух, які проявили свою активність, справжню активність, не фейкову, потворені якихось структур громадянського суспільства на місцях, це вже інша Україна. Що б там не робилося в верхах, в владних верхах, ці люди, повірте, там вже не здадуть Україну, не здадуть державність. Минеться і цей час. Інша справа, скільки ми втратимо, як ми будемо наздоганяти самі себе в тому поступі. А можна я ще таки продовжу ласка, думку, тому що якби звучало в мого колеги. Насправді я тут абсолютно підтримую в одному питанні пана Богдана на рахунок того, що дійсно народилося нове покоління тих, які мовчати не будуть. І однозначно, коли мені говорять про те, що все погано, я навпаки бачу, що стакан, знаєте, склянка води, вона наполовину повна, а не пуста. Тому що насправді, спілкуючися з дуже багатьма депутатками минулого скликання Верховної Ради, з депутатками, які сьогодні теж пройшли, і депутатами, так, які хочуть змін, які не бояться, які протестують, які там пішли в опозицію, які не бояться говорити, які надзвичайно компетентні. Я розумію, що це саме пласт нових політиків, які будуть міняти країну саме в проєвропейському. Саме з активістів. Абсолютно правильно, розумієте, це величезна справа. І ще хочу прокоментувати, що я не без роботи, в мене надзвичайно величезна кількість ідей, вже проєктів, які зреалізовані, і я розумію, що в цьому, напевно, я більше можу принести і приношу користі для громади і для тієї ситуації, яка в нас сьогодні складається. А це сьогодні війна, це суспільство, яке живе в такому, знаєте, фейковому середовищі, і їм дуже не хочеться виходити дуже багатьом з цієї зони комфорту. Я знаю, що таке вийти з зони комфорту, і цього не потрібно боятися. І я знаю, що ми можемо дуже багато чого міняти. От ви сказали за зону комфорту. Громадські активісти, які виводять з зони комфорту, вони незручні. З одної сторони незручні, але деякі громадські активісти, вони послуговуються такими, знаєте, засобами. От активізм у Хмельницькому різноплановий. Одні проводять акції на захист тварин. Так. Інші на захист людей там з катафалками, з манекенами загиблих в ДТП, тобто за безпеку руху. Ще є одна категорія активістів, які обливають чорнилом сечею тих, хто, на їх думку, є негідниками. Де межа дозволена? Що це таке? Будь ласка, пані Лесю. Ну, ви знаєте, з однієї сторони, це можна прокоментувати в двох таких амплуа. З однієї сторони, ми маємо сьогодні можливість висловлювати свою думку. Це вже дуже важливо, так? Тому що, якщо порівнювати там з сусідньою країною, то недалекою нам, ну, я говорю про Росію чи про Білорусь, там абсолютно цього права немає. Так, воно все десь з одної сторони спотворено, тому що ми розуміємо, що оті методи обливання сечею, обливання там брудом чи там імітація крові, ну, як на мене, особисто від себе говорю, це не мої методи роботи, тому що я вважаю, що сьогодні потрібно вчити суспільство працювати в законодавчому полі. І якщо ми з вами будемо переходити ці межі, то про той європейський цивілізований метод боротьби з корупцією, боротьби з порушенням законодавства, так, будь-якого, ми тоді не досягнемо, якщо ми не будемо все-таки вимагати в законодавчому полі. І я за проведення акцій, які не принижують гідність людини. Тому що завжди, за моральний аспект. Тому що є завжди дві сторони медалі. Завжди є дві сторони медалі. Ось. Я розумію, що дуже, можливо, мої слова зараз піддадуться критиці, але це нормально. І слава Богу, що є можливість критикувати, дискутувати. Але я вважаю, що допоки ми не будемо приймати отаких
знаєте, чути одну сторону і іншу сторону. Поспішних висновків робити не варто, тому що ми виходимо за межі людяності. Якщо ми сьогодні протестуємо проти якогось звірства, а толеруємо, що давайте вбивати, копати, закопувати і все, ми маємо сьогодні толерувати, як громадянське суспільство, вимагати дотримання законодавства. Ну, це моя думка. Так, пане Богдане, а ваша думка яка? Ви знаєте, я якраз оці ознаки так званої чи псевдогромадської діяльності, я би її переніс, зокрема, в соціальну мережу. От, те саме відбувається там сьогодні. До речі, чому соціальна мережа? Я не знаю, чи, пані Алла, ви відслідковували, за останніми інформацією наших соціологів, таких, яким можна довіряти, за рік нині ми черпаємо найбільше інформації, не в образу телевізору, сьогодні вже більше інформації з Фейсбуку. За рік ми зросли. Телебачення залишається домінуючим джерелом інформації в ширшому плані, а от саме по інформації Фейсбук. В Фейсбуці обливання тільки в віртуальному вигляді відбувається ще крутіше, вибачте, ніж фізично. Це роблять псевдоактивісти, які ламають якісь там турнікети і тому подібне. Тих, що ламають турнікети і інше, на фронт. Хлопці, сильні, молоді хлопці. Я би, звичайно, толерував до тих хлопців, які пройшли фронт, але то, як правило, не такі люди. От. І сьогодні, справді, є дуже багато питань до всіх нас. Постгеноцидна нація, яка ще виходить, адже ми післязавтра будемо відзначати акції, трагічні акції роковин Голодомору. От. Цей синдром досі є в нас всіх. І, як на мене, питання, звичайно, до правоохоронних органів, коли кажемо про конкретні вияви і так далі. Але ще раз кажу... Але мені ще здається тут, пане Богдане, що це такі речі, це ще є десь така маніпуляція від відведення таких дуже глобальних питань, які насправді відбуваються в країні. Да? Це технології. Це є певні технології, які застосовуються. І ми сьогодні те, що ми бачимо в суспільстві, по відношенню до Героїв Небесної Сотні, до їхньої пам'яті, до їхніх родин, до загиблих героїв на російсько-українській війні, а я це так називаю, сьогодні це є відведення, тому що ви помітили, як через соціальні мережі нам толерують там, давайте мир любою ціною, ну і багато чого інших питань там. Зараз повернення відбулося кораблів. Ніхто не говорить взагалі про те, що країна різко повернула вектор з проєвропейського, да, 6 років ми маємо війни, ми маємо тисячі загиблих, і ми сьогодні не говоримо про більш глобальні речі, розумієте? Оці маніпуляції через соціальні мережі, вони перейшли в наше суспільство настільки, що ми не аналізуємо, ми глибоко не дивимося на декілька кроків вперед. Оце питання страшно. Пріоритетів. Так, питання то ще не можна сказати, чи не є це якимсь замовним активізмом? Ні, то сьогодні це не є секрет. Це не секрет. Сьогодні, коли на наш телеефір заповнений домінуючими проросійськими каналами, які куплені кумом Путіна, от, і який ще досі не притягнутий до відповідальності, і ці канали домінують. От, коли сьогодні справді фейкові новини, псевдоскандали, Бог з ним, в цьому середовищі чи іншому, вони домінують, нав'язуються як домінуючі в суспільній думці на фоні того, що каже пані Леся, на фоні вибору України бути чи не бути, на фоні земельної реформи і багатьох інших проблем, а народ тримають за як об'єкт маніпуляції. Тому що не хочуть виходити з зони комфорту, розумієте? Насправді нам показують, що настільки все погано, а оті такі основні речі, яких ми дуже важко досягали всі ці роки, тобто країна змінилася насправді. Країна змінилася і не так дуже такою важкою ціною вона мінялася і міняється, тому що щоденно ми гинуть, розумієте? Так, змінилися. От ви сказали про маніпуляцію. Якщо немає об'єкту маніпуляції, то, напевно, що немає і сенсу маніпулювати. Оці активісти, можливо, це замовний якийсь активізм, знову-таки спитаю, спрямований на тих людей, які в соціальних мережах,
Чи навіть почувають якусь громадянську відповідальність за ту чи іншу якусь ситуацію? Поняли, питання до нас всіх. От згадайте, після майданний період, скільки провокативних ситуацій було в нашому місті, зокрема, з псевдотериторіальною громадою. Громадськість міста, це наше питання, Хмельницьке, ще не почули відповіді, як наші спецслужби розібралися з антиукраїнською територіальною громадою, яка однозначно працювала не за свої гроші, а однозначно працювала за гроші російських кураторів. Це не секрет. Хто від нас почув, як ми зреагували на такий вияв антиукраїнської діяльності в нашому місті? І багато інших таких питань. Суспільство може контролювати? Які поради розрізнити псевдоактивізм? Ну, однозначно, вже якщо ми заговорили з вами за соціальні мережі, однозначно потрібно слідкувати, що ми коментуємо і що ми читаємо. Важливо читати інформацію з багатьох джерел, розумієте, і не вестися, і не перепощувати те, що не потрібно, і коментувати теж з гідністю, ставитись, розумієте, з гідністю коментувати, теж не втрачати оцю межу людяності, про що ми з вами сьогодні говоримо. Тому що насправді, ви подивіться, я навіть сама не задумувалася, зайшла на своїх підписників, ціла купа є людей, які не мають за собою там фотографії, в профілі, таких публікацій, які говорять, тобто це ми говоримо про боти, ціла армія ботів, які працюють і які шалені гроші за це отримують, розумієте? І це таке розжарювання суспільної думки і маніпуляція насправді від таких глобальних проблем. От така, напевно, трансформація активності з реального життя у соціальні мережі. Які наслідки може мати? Самі найгірші, самі найнепрогнозованіші. Але це питання насамперед до всіх інститутів влади, до всієї вертикалі державної влади, сегментами, які мають вихід на інформаційну політику. На кібербезпеку, врешті-решт, тому що сьогодні ми маємо час, де рухається інформація, ви бачите, як швидко. Ви казали, що ми сьогодні вже звучало про те, що зараз люди більше соціальні мережі, тому що час рухається, все рухається. А нам хочуть нав'язати отой, знаєте, самовар, ти тільки сидиш, дивишся і все. І, мабуть, основне, маємо пам'ятати, ми перебуваємо в стані війни. Сьогодні питання бути чи не бути в Україні як державі – це найосновніше питання. І цей пріоритет, який з легкої руки попередньої влади якось був знівельований, також, бо нас також пробували відсторонити від тих подій, які на Сході і так далі. Сьогодні питання стоїть саме так. Інакше не може стояти. І це актуально не тільки для Сходу, там, де лінія фронту, чи там прифронтових наших районів. Це не менш актуально у Хмельницькому. Буде. Тому, але скажу інше, а інструментарію для впливу на широку громадськість, на суспільство, у нас все менше і менше, особливо на місцевому рівні. От. Інструментарію. От. Медіа і так далі. Ще хочу прокоментувати, пані, але дуже коротенько, тому що, навіть, дивіться, мені згадалося зараз, спілкуючись з вами, згадайте, як відбулося все на подіях, ми повертаємося сьогодні такий День Гідності, Свободи, як це все відбулося? За допомогою соціальних мереж, згадайте. Тоді саме був такий підйом, коли в суспільстві, там, цих декілька років тому, саме соціальні мережі набували такого оберту. І як швидко люди змогли об'єднатися, розумієте? А хтось, наші сусіди, вони зрозуміли, що це є маніпулятивний вплив, і країну можна захопити не за допомогою танків і автоматів. Ми програємо ту війну Росії поки що, інформаційну. Поки що ми програємо. Там ми тримаємо, а тут програємо. І все ж, от активісти Хмельницької області, Хмельницького, їхні очікування після Революції Гідності справдилися? Звичайно, що ні. Звичайно, не тому, що ми схильні до такого критичного підходу до подібних подій. Ні. Ми маємо величезні проблеми на місцях. І це глобальна криза, яка ще йде десь середини 90-х, коли були розмиті державницькі партії, коли кланова олігархічна модель держави утверджувалася і розмитий був український політикум і так далі. Але ще раз скажу, я так
таки на оптимістичній ноті хочу завершувати. Як казав, я хочу на оптимістичній. Борітися, поборити. Так. Та Україна, яка вже постала сьогодні, захищаючи власну незалежність, вона ніколи не дасть відступити нам. Тому я так дуже коротенько. Однозначно, ми рухаємося з вами в правильному напрямку. Шлях до свободи дуже важкий, але я жодної миті не шкодую за те, що я маю... Як попереду. Так. Тільки так. Так. Добре, дякую вам за участь у програмі. Дуже було цікаво з вами спілкуватися. Сьогодні ми говорили про те, як трансформувалася громадська активність учасників новітніх революцій. З громадськими діячами про це говорили, з Богданом Таленьком і Лесею Стеблом. Дякую вам за увагу, шановні телеглядачі, і до зустрічі у наступній темі дня.